Наприкінці 2019 року в Слов'янсько-педагогічному ліцеї розпочалася надзвичайна акція «Кіт сортує». По всій будівлі розташовані спеціальні баки для роздільного сортування сміття – паперу, пластику та тетрапаків. Я хочу сказати велике спасибі невпокоєній нашій вчительці Клименко Олені Вікторівні, яка знайшла такі запрошення на такі цікаві проєкти, як «Схід сортує», і запросила до участі практично весь ліцей. Вже ви бачите, що сьогодні в нас дуже багато оцих урн для роздільного збирання сміття. І я, як директор, я дуже цьому рада. Сміття ми почали сортувати у кінці березня минулого року. Цим нам запропонувала займатися вчитель основи здоров'я та громадянської освіти Клименко Олена Вікторівна. На кожному поверсі ми маємо баки для сміття, ми сортуємо пластикові пляшки, металеві вироби, папір та тетрапак. Наша головна мета, і сьогодні це не гарні слова, а сьогодні це, я думаю, правда життя. Сформувати екологічну культуру і сформувати відповідно екологічну еліту. І я думаю, що ліцеїсти, вони вправі бути представниками тієї екологічної еліти. Тому скільки буде наших сил, скільки буде нашого життя, ми не відмовимося від ідеї роздільного сортування сміття. Збирають сміття усі. Я дуже рада, що в нас багато таких урн, які розміщені і на 4-му, і на 3-му, і на 2-му поверсі, і в туалетах. І тому буквально немає проблеми для того, щоб вчасно так викинути те сміття, яке є в руках, в ту чи іншу урну. І єдине, що я би, можливо, хотіла попросити, щоб проблема була розв'язана до кінця. Тобто вивіз мусора, сміття був організований теж централізовано. Безумовно, сьогодні вивозять сміття наші школярі і наші вчителі. Вони його збирають і потім відвозять на ті пункти, які приймають окремо папір, окремо там залізо, окремо там, да, всі ці моменти, окремо тетрапаки і так далі. І я теж вдячна дуже і вчителям, і дітям, і їхнім батькам, які самотужки на своїх машинах, вони відвозять це сміття. Тому що, безумовно, для того, щоб місто було чистим, місто було культурним в цьому розрізі, потрібно, щоб це робили комунальні служби.